Обшуки у харківського адвоката, юридична фірма якого захищає підозрюваного Антоненка, та у мерії провели нараду щодо коронавірусу із представниками ринків, торговельних центрів та підприємств. Ви дивитесь новини на Суспільному. У студії Ірина Гнатюк. Добрий день. Обшуки у рамках справи про підрив журналіста Павла Шеремета відбулися сьогодні у Харкові. Слідчі прийшли до адвоката Леоніда Маслова. Його юридична фірма захищає підозрюваного Андрія Антоненка. Обшуки проводили за ухвалою Печерського райсуду Києва. У документі вказано, за даними поліцейських, адвокат Маслов входив в аккаунт підозрюваного у соцмережі ВКонтакті та міг знищити або пошкодити важливу для слідства інформацію. З метою відшукання та вилучення обладнання, серверів, жорстких дисків, ноутбуків тощо, на яких може міститись інформація про обставини вчинення кримінального правопорушення, мобільних телефонів та ретрансляторів мобільного зв'язку, блокнотів, чорнових записів, в яких може міститися інформація щодо даних інших осіб, можливо, причетних до вчинення кримінального правопорушення. Обшук вдома у Маслова почався о 7 ранку і тривав понад 3 години. Слідчі вилучили телефон, набої з гумовими кулями та набої до гвинтівки, на яку, за словами Маслова, в нього є дозвіл. Він підтвердив, що заходив до акаунту підозрюваного Антоненка, щоб сформулювати лінію захисту, але не видаляв звідти жодної інформації. Ініціатором обшуків юрист вважає міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, діяльність якого критикує. Нагадаємо, машину, у якій їхав журналіст Павло Шеремет, підірвали у центрі Києва у липні 16-го. Імена підозрюваних прокуратура назвала торік. У грудні їх 5, однак підозри вручили 3. Сержанта сил спецоперації Андрія Антоненка взяли під варту. За версією слідства, підірвав журналіста, вони хотіли розхитати ситуацію в Україні. Антоненко та інші підозрювані свою причетність до вбивства заперечують. Як запобігти поширенню коронавірусу у місцях масового скупчення людей, сьогодні обговорили з представниками торгових центрів, ринків та підприємств міста. В Харківській мерії провели нараду. У разі виявлення симптомів у працівників цих закладів сповіщати міський департамент охорони здоров'я, сказала під час наради заступник мера Світлана Горбунова-Рубан. Також на місцях необхідно проводити систематичне вологе прибирання приміщень та постійно перевіряти стан здоров'я працівників. Забезпечити умови для дотримання особистої гігієни миття як для працівників закладу, так і для відвідувачів. Забезпечити дотримання температурного режиму у приміщеннях об'єктів. Тобто подивіться, щоб не було сквозняків, подивіться, щоб не було холодно, щоб вітер ніде не гуляв, подивіться, щоб не було жарко там, де працює наше центральне отоплення, щоб там температура була нормальна. Так, провести збори трудових колективів з метою попередження працівників щодо обмеження відвідувань закладів та міст з великим скупченням людей про можливість утриматись від поїздок за межі міста та України. Нагадаємо, в Україні зареєстровано перший випадок захворювання на коронавірус. Недугу виявили у чоловіка із Чернівецької області. У Харківській області на випадок виявлення вірусу готові 30 боксів у 2 обласних інфекційних лікарнях, дитячій та обласній. Також є 200 тест-систем для підтвердження діагнозу. У Харкові 3 міські лікарні та пологовий будинок планують обладнати для прийому людей з підозрою на коронавірус та закупити захисні костюми для персоналу і противірусні препарати. Про це вчора на засіданні комісії з надзвичайних ситуацій в мерії сказав директор міського департаменту охорони здоров'я Юрій Сорокола. Для цього місто необхідно 20 мільйонів гривень. Три роки реабілітації, потім перше місце у міжнародному турнірі із парабобслею. Майор Нацгвардії Микола Левкун на Донеччині втратив 2 ноги. Реабілітацію проходив у Латвії та Америці. Минулого місяця військовий взяв участь у змаганнях з парабобслею і став переможцем. Що найскладнішого було для військового у чемпіонаті, Альона Рязанцева розкаже. Траса Санкт-Моріц у Швейцарії – це кубок світу з парабобслею. На санях майор Нацгвардії Микола Левкун із Харкова. Його максимальна швидкість – понад 120 км на годину. На фініш він прийде 13-м. За 2 місяці на міжнародному турнірі у США чоловік здобуде перше місце. Парабобслею Микола почав займатися 1,5 року тому. Чоловік проходив реабілітацію у Латвії. Там йому запропонували взяти участь у змаганнях. Тренер сказав, каже, качає шию,
тому що їй більше за всього буде доставатися. І спину, тому що там такі не сильно удобні положення, сидячи в бобслеї. І каже, їжджай, нічого не делай, і глаза держи відкритими, запам'ятай трасу. Я не зрозумів, мені хотілося повторити ще раз спуск. Перед заїздом спортсмен має вивчити трасу, каже Микола. Ти одягаєш айсвокери і вивчаєш трасу. Ідеш, ідеш, ні кінця, ні краю. 1700 метрів, ти просто йдеш. А коли ще на протезах, це вона постійно вниз, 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 трохи напрягається ноги. Дві ноги Микола втратив під час війни на Донбасі майже 3 роки тому. На протези став минулої зими. Відчуття? Непонятно. Після того, як я перший раз став на коляску, дружина каже, коротше, коляску ми ховаємо на балкон, щоб ніхто її не брав. І кажу, ну зай, ну капець, ну як так? Кажу, ну я ж місяць, мене там натираєш, ну десь болі там. Каже, мені пофіг. Раз ховала, я приходжу додому з роботи, коляски нема, все. Кожен день я був тут, пропадав, от моя реабілітація, от. Це моя альма-матер, як то кажуть, спортивна. Дитячі блінчики. Нині Микола продовжує працювати у Нацгвардії. Разом з дружиною виховує 2 дітей. У мене є мій надихач, це дружина, і мені, напевно, не хотілося розвалювати то все, яке вона досить сильно підтримувала наші відносини, підняла мене. Ну, я жити не хотів в дійсності після поранення. Я без них, це дуже тяжко. А тепер просто спорт. Микола каже, планує взяти участь у наступних змаганнях з парабобслею. Підемо на гантельки. Ні, це вже дуже багато. Альона Рязанцева, Анастасія Саратова та Антон Деркач. Новини на Суспільному. Харків. Це вся інформація на часі. Більше новин читайте на сайті Суспільне медіа. Ми також є і у соціальних мережах. Ну а наступний випуск новин в ефірі дивіться о 17-й годині.